До уваги всіх небайдужих людей вашої допомоги потребує 6-річна Маргарита Бородай. Їй необхідна операція з пересадки нирок. Дівчинка зараз перебуває в реанімаційному відділенні Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охмат-ДИТ» з діагнозом полікістоз нирок. У неї з'явилися симптоми – викривлення нижніх кінцівок. У матері, яка виховує доньку сама, немає коштів, щоб сплатити необхідний курс лікування, а тому всі сподівання покладає лише на добрих людей, які допоможуть 6-річній Маргариті. Проявімо трішечки милосердя і врятуємо маленьке життя. Рахунок для благодійної допомоги в комерційному банку «Приватбанк» 41 49 49 78 43 63 14 92 на ім'я мами Світлани Сергіївни Бородай. Телефон 066 910 64 39.